Уже третій спортивний майданчик із штучним покриттям облаштовано у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Локацію відновлювали коштом міста. У цьому бюджетному році Прилуцька міська рада передбачила фінансування у сумі 500 тисяч гривень, аби головний спортивний центр оновив матеріально-технічну базу. Ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи. На сьогодні завершено облаштування вже це третього поля, спортивного поля, два поля для гри в футбол і одне поле, яке ми облаштували, це багатофункціональне спортивне поле на поліуретановій основі для гри в волейбол і баскетбол. Я неодноразово говорила про те, що наша дитячо-юнацька спортивна школа на сьогодні визнана однією серед кращих шкіл не нашої області, а України. І тому ми дуже вдячні. Вдячні від всієї громади, керівництву школи. Ми вдячні всьому трудовому колективу. Дякуємо всім тренерам, дякуємо батькам, дякуємо нашим вихованцям, бо вони прославляють наше місто не тільки в нашій області, а прославляють наше місто на всеукраїнських змаганнях. Вони стають чемпіонами України, наші вихованці. Тому за це, звичайно, велика вдячність. На новий спортивний майданчик чекали і тренери, і вихованці закладу, розповідає директор школи Віктор Харченко. Активно використовувати локацію для тренувань діток та проведення змагань планують, починаючи з серпня. Я не одне футбольний майданчик бачив, і воно от такого рангу. Я вважаю, що цей футбольний майданчик зроблений дуже якісно. На сьогоднішній день приємно те, що в такий нескладний час, як у нас є в державі, іде, ми всі розуміємо, що йде війна, але наша міська рада, депутати, міський голова особисто приділяють увагу, виділяють кошти для обладнання матеріальної бази на території спортивної школи. Я хочу сказати так, що яка б там війна не була, вона коли закінчується. Однозначно. Але на даний час ми підтримати нашу молодь, наших юнаків, наших дітей, які повинні займатися все своє дозвілля продуктивною працею, тобто займатися спортом, виростати хорошими спортсменами. А в першу чергу спортивна школа виховує юнаків, я можу сказати так чесно, що вони не всі стануть видатними спортсменами, але фактично 90% – це майбутні захисники нашої держави. Ми повинні здорове покоління вирощувати, тобто виховувати. І для цього все на даний час у місті Прилуках робиться. Відділення футболу – одне з найпопулярніших в Прилуцькій ДЮСШ. Вихованці сумлінно тренуються та показують результати на всеукраїнській арені. Не відстають від них і легкоатлети. Це одне з кращих відділень школи. Дуже багато чемпіонів, дуже багато чемпіонів там, дуже багато призерів. Призери першості України, я не просто кажу, якщо раніше в нас був це так за 10 років один там чемпіон України, то в нас за цей рік по великому рахунку, по моїм підрахункам і тренерів, всі, що здали всю інформацію, у нас 23-24 чоловіка призери першості України. На даний час на відділенні легкоатлетики займається до 120 дітей. Аби тримати тіло в тонусі, до спортивної школи приходять займатися легкою атлетикою і прилучани. Тут містян приймають з 4-ї ранку. До 1000 городян щоденно відвідують культурно-спортивний центр міста, розповідає директор Прилуцької ДЮСШ. Хто займається скандинавською ходьбою, хто займається просто бігом, хто ходьбою. Я скажу так, що у нас єдиний заклад у місті Прилуків, де ми можемо доцільно займатися. Прилуки можуть похвалитися численними спортивними досягненнями. Вихованці ДЮСШ показують гарний результат на змаганнях обласного, всеукраїнського та навіть світового рівня. Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа за загальнонаціональним рейтингом входить в п'ятірку найкращих шкіл України. На сьогодні в планах міської ради забезпечення комплексної підтримки прилуцького спортивного закладу, аби він продовжував тримати лідируючу позицію. Дуже багато звернень і серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, серед батьків та і від прилучан, бо і вранці, і зранню, десь з 5-6 години тут на території нашої дитячо-юнацької спортивної школи нас багато людей. І ввечером особливо дуже багато, то звичайно, що наступний крок – це нам треба розбудувати бігові доріжки. Бо дуже багато наших діток, які займаються легкою атлетикою, і нам треба, це наш просто обов'язок, створити всі умови, щоб дітки знову ж таки мали таку можливість займатися спортом. Тому ще раз буду говорити слова вдячності всьому трудовому колективу.